studenoj vodu jak led. Десять років Русинського музею. Розмишляю много, розмишляю я. 10 років Русинського музею. Скромні зачатки, перші експонати на нашу культуру он багато. Маленьке просторе, но велике натхнення зачалася творити Русинська святиня. Найперше святиня днес уж стоїть церква, про многих натхнених велика пожертва. Дяка вам, натхнене, за вашу роботу, за дари, за їх цінну історичну ціну. Toto богатство, творене віками, оно тут, між нами. Дяка персоналу, дяка директорці, дяка вам, Русинське і остатні начальці. У ночах ви не спали, часу не жаліли. Tu музею видно, що ви уробили. Найрусинське музею розширює свою вибаву, хранить роботку предків і їх славу. Вибава то вzácна, негоціяка, зато všetkým darcom сердечна дяка. А на дальші роки лень щасливий, музею розма творилось успіхи, а вам притомне лен тото найліпше, že v našem muzeu bylo što najkrásnější.